Дмитро Фірташ – уродженець села Синків Заліщицького району. За останніх кілька років бізнесмен Фірташ став добре відомим на Тернопілі, особливо у південній частині області. Тісно співпрацював з попереднім керівником області Валентином Хоптяном. Олігарх за власні гроші реорганізував Заліщицьку районну лікарню. Урочисте її відкриття відбулось у вересні 2012-го. Тоді ж голова Заліщицької райдержадміністрації Дмитру Фірташу і Валентину Хоптяну вручив відзнаки «Людина року». А міський голова Заліщик заявив, що Дмитро Фірташ став першим почесним громадянином в історії цього міста. Також Дмитро Фірташ допоміг відродити село Синків. Тут ще у 2012-му реконструювали церкву, школу, сільську раду, збудували нову амбулаторію, незабаром відкрили дитячий садочок та готель. Одне з найбільших досягнень за підтримки влади та коштом голови Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа – сучасний 40-гектарний тепличний комплекс у Синькові. Щоправда, вже пізніше говорили про те, що особистих грошей Фірташа, вкладених у комплекс, було дуже мало. Головно – гроші з державного бюджету країни. Останнє повідомлення про арешт Дмитра Фірташа прогриміло на весь світ. Ще на вихідних Фірташ був на французькому гірськолижному курорті Куршевелі, пише «Українська правда». А вже в середу, 12 березня, бізнесмен був заарештований за запитом ФБР, яке звинувачує його в хабарництві та формуванні злочинного угрупування. Це трапилось у Відні. Саме там розташований будинок, який Фірташ вказав у своїй австрійській реєстрації. Суд у кримінальних справах Відня має обрати запобіжний захід Фірташу та ухвалити рішення про його екстрадицію до Америки.